Згідно положень нового закону, за ті реєстраційні дії, з яких буде спроваджуватись адміністративний збір, 40% такого збору буде справлятися до відповідного бюджету, а 60% буде йти як плата для нотаріуса за проведення такої дії. Тому я вважаю, що це таке, можливо, гарний привід підключатись нотаріусом до наших реєстрів та надавати послуги у сфері державної реєстрації бізнесу, реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень.